Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося чергову модельку від Автолегенд номер 221 RAV 977V Латвія. Ось така моделька. Мені RAV-ики подобаються, тому я продовжую їх купувати. Ось запакована. Вона в такій коробочці. Давайте зараз коротенько подивимося журнальчик. Фотографія машинки. Тут коротко розказано історію виготовлення цієї модельки, модернізації і так далі. Ці всі фотографії, досить цікавий журнальчик. Центральна вкладка. Це вже наступні модельки. Навіть випускали на Луганщині. Такі збирали графіки, називалися Ларс. Тут різні технічні дані. 10 місць разом з водієм. Максимальна швидкість 115 км за годину. Розхід палива 15 літрів на 100 кілометрів. Ось такі цікаві всякі історії. Ну, зараз давайте розпакуємо цю модельку. От, я вам коротенько розкажу її історію. Перший мікроавтобус RAV-10, ось таке, як ви вже бачили в попередньому відео, RAV-10. На Ризькому заводі автобусних кузовів збудували в 1957 році. Як я вже казав, в конструкції цього RAV використовували двигун та інші вузли від ГАЗ-20 «Побєда». Ці мікроавтобуси вийшли досить сирими, мали багато недоліків. Ось. Тому машину неодноразово підправляли, модернізовували. І в 58-му році прийняли рішення виготовити партію з 10 мікроавтобусів фестиваль в покращеному виконанні для обслуговування депутатів 21-го з'їзду партії. В той час агрегат легкового автомобіля «Побєда» вже перестали випускати. Ось. І тому для тієї партії вже взяли агрегати від нового на той час горьковського легкового автомобіля ГАЗ-21 «Волга». В процесі підготовки конструкції мікроавтобусів фестиваль перенесли цілий ряд змін. В результаті вона адаптована для масового випуску. І машина отримала назву вже RAV 977 «Латвія». Ось ця моделька. З 1960 року завод повністю перейшов на її виробництво. RAV 977V, ось якраз ця моделька з буквою V. Вона зовнішньо практично не відрізнялася від 977-го. Помінялось тільки місце розташування запасного колеса. Ось тут видно, лючок такий є, така секція, тут було запасне колесо. Ось. І задні двері стали широкими та суцільними в попередніх. Ось вони як цей
Вони були половинчасті. Одна половинка вичинялась вгору, одна вниз. А тут вже суцільні, широкі задні двері. Рав 977В Латвія випускався всього біля року. В 1960 році випущено біля 400 штук, а в 61-му взагалі невідомо скільки, тому точна кількість випущених авто цієї моделі невідома. Вже наступні йшли Рафіки 977D за буквою D. В них вже було лобове скло суцільне, бачите, в цих ще з двох половинок. А в цих вже йшло суцільне, панорамне, і кузов був змінений. Ось так що давайте ми подивимось цю модельку. Річ я про неї так і раніше не чув, не знав, навіть тому що ми таких не застали вже. Вже їздили в той час, я пам'ятаю, ось такі графіки. І новіші. Давайте роздивимось цю модельку. Іде так, йдуть щітки лобового скла, фари окремими детальками та антена тут є. Така антенка. Ось зверху видно панорамні вікна в кузові. Все решта профарбоване під фарники. Тут значок заводу, ручки на дверях просто профарбовані. Колісні диски повністю металеві буцім зроблені під метал. Гума простенька, як всіх випусках Автолегенд. Ззаду також стопи профарбовані, підсвітка номера профарбована. Також ручка на дверях задніх профарбована. Досить оригінальна, цікава. Кузов такий цікавий, розфарбований. Салон, як завжди, чорний, пластмасовий чорний. Видно кермо чорного кольору і сидіння. Давайте знизу глянемо, що тут пише. Тут є напис De Agostini, RAV 977V Latvia, масштаб 1 до 43. Зроблено в Китаї. Низ так собі пророблений, як завжди. Видно імітацію газовивідної системи. Ресори, задній міст. Імітацію тут коробки щеплення. Ось. Такий досить простенький, але цікава моделька. Таких моделек, здається, більше не було. Так що давайте подивимось її ближче.
На сьогодні на огляді був RAV 977V Латвія, автолегенди номер 221. До зустрічі.